друзі, гості, брати і сестри, вітаю вас з зимою. Випав сніг, у нас знову посеред зими почалася зима. Бо буває осінь, буває весна, буває дощ, правда, але сьогодні знову сніг. І тому ми будемо трошки насолоджуватись, можливо, хтось захоче покатати дітей на санках, а можливо, хтось сам захоче покататися на санках. Так що в нас є така нагода. Дорогі брати і сестри, я нагадую, що з понеділка ми вступаємо в 21-денний піст. В одноденний піст ми вступаємо. Тому ми, я не знаю, скільки років вже продовжуємо цей піст. Сьогодні я буду говорити на проповіді трошечки. І в нас три дня буде повного посту. Там буде все записано в нас на листочках. Ви можете взяти листочки. Але я, мабуть, знаєте, що попрошу? Грубо порядка, давайте роздамо людям всім ці потреби, щоб ми знали, можливо, потрібно буде допечатати. От, комусь не хватить, то ми роздамо. Будь ласка, роздайте всім ці нужди посту, які напечатані. І якщо не хватить, ми їх допечатаємо. Мені здається, що їх щось маловато. Вже хто розібрав, то, будь ласка, ви можете не брати. Да, а кому не хватить, ви зараз піднімете руку, якщо не хватить комусь, ми зразу ж допечатаємо і прямо зараз вам і вручимо. Для кожного один листочок, не беріть один для сім'ї, бо там будуть ваші особисті потреби, також є така в нас один із пунктів. Тому ваші особисті потреби, це хай будуть ваші особисті потреби. Поки можна виключити тут, я буду потім в кінці знову виключити після проповіді. Я сьогодні буду проходитись детально. Я маю по потребам буду проходитись, а у кожного є на руках. Так, тепер мене цікаво, чим всім хватило? Можна підняти руки, кому не хватило? Один, два, кому не хватило? Три, чотири. Чотири точно не хватило. П'ять, шість. Тобто 10 листочків хай напечатають і принесіть. Прямо зараз 10 потреб хай зроблять. А ми будемо приступати до проповіді. Тема сьогодні проповіді, вона буде трошки продовженням того, що я говорив перед цим. Буде називатись «Живе бачення». Завжди на початку року, в кінці року або на початку нового року ми говоримо про бачення. Ось, будь ласка, потримайте ще руки, щоб ми могли роздати, вже є. Ось тут двоє, ось тут двоє. Там Настя за камерою теж. Данік там в кінці теж. Так, усіх є, да, потреби всіх. Сьогодні будемо говорити про живе бачення. Хочу, щоб ми разом могли прочитати Єзекіїля, 37 глава, з першого вірша, про мертве бачення, яке ожило. 37 глава Єзекіїля, з першого вірша. Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випроводив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток.
Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, які вони сухі. І Господь запитав мене: «Сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити?» Я ж відповів: «Владико, Господи, лише ти знаєш». Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво, російське слово провозгласіть, і сказати їм: «Кості сухі, слухайте Господнє слово». Ось що говорить Владика Господь до цих кісток: «Ось я вселю в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло. Покрию вас шкірою, та вдихну в вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь». Отже, я проголосив пророцтво так, як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння. Кістки почали рухатись, і одна кістка наближалася до іншої кістки. Я спостерігав, як на них з'являлися жили, наростало тіло, як воно зверху покривалося шкірою, проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа і провістити: «Сину людський, скажи духові, що говорить Владика Господь, прийди дух життя від чотирьох вітрів і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть». Я оголосив пророцтво, так як він мені наказав. Тож увійшов у них дух, вони ожили і повстали на свої ноги, дуже велике, незлічиме військо. Далі ми читаємо, що це написано про людей. Тобто це як про образ, люди, які були як сухі кістки через провозглашення пророка Єзекіїля, від Духа Господнього, ми бачимо, як вони ожили. Тут таке чудо описується. І так, сухі кості – це мертві люди. Мертві люди по відношенню Господа. І Бог питає Єзекіїля: чи оживуть ці кості? Єзекіїль говорить: ти знаєш. Така єврейська відповідь. Ти знаєш, Господи. І Бог говорить: пророкуй до цих костей. Говори до них. Розумієте, Бог робить роботу якусь через людей. Богу потрібна була завжди людина, щоб зробити якусь свою роботу. У Бога плани на те, щоб змінити, на те, щоб благословити, на те, щоб вивести, на те, щоб оживити, на те, щоб звершити якесь чудо. І Богу потрібна людина. І Бог знайшов таку людину, Єзекіїля, і говорить: Єзекіїль, ось ти бачиш дуже багато костей, мертвих костей, сухих костей. Вони оживуть? Він каже: ти знаєш, Господи. Тоді Бог сказав: пророкуй до них. Пророкуй. І говори до них: кості сухі, ви оживете. І ми читаємо по слову Бога. Пророк Єзекіїль почав говорити до цих костей, і вони почали рухатись. Рухатись, і потім він побачив чудо, як вони почали покриватися жилами, потім плоттю, шкірою. І потім він знову пророкував, і в них увійшов дух, і вони стали на ноги, дуже величезна кількість людей. І так, ми говоримо сьогодні, звичайно, я хотів би дуже, щоб ми могли щось взяти для себе із цього. Щоб ми могли взяти для себе, тому що на початку року, січень місяць, ми говоримо про бачення, ми говоримо про цілі, ми говоримо про те, що нам потрібно знову згадати те, що нам Бог доручає. Ми говоримо знову про те, що ми поставити собі якесь бачення. Ми говоримо знову про те, що ми будемо робити в цьому році. Ми будемо говорити знову про те, що Бог хоче робити через нас. І важливо нам отримати це бачення від Бога. І звичайно, що дуже важливо мати ціль кожній людині. Дорогий друг, можливо, ти перший раз, можливо, ти
багато раз у церкві, а можливо, ти вже не один десяток навіть в церкві. Для кожного із нас потрібна ціль від Бога, і її потрібно обновлювати. Сьогодні зранку, коли ми встали, у нас була ціль. Яка в нас була ціль? Прийти в Дом Божий. Правильно? У нас була ціль. Ми тут, тому що ми поставили ціль, що ми прийдемо у Дом Божий. Це була ціль. Якщо ми виходимо з дому і не поставимо ніякої цілі, то ми нікуди не прийдемо, бо нема цілі в нас. У нас повинна бути яка ціль? Якась ціль? Ми ставимо цю ціль для того, щоб щось зробити. Ми ставимо якусь ціль, щоб щось виконати. Ми ставимо цю ціль, щоб мати силу на це. Ми ставимо цю ціль, щоб мати мудрість від Бога на це. І так, для нас важливо не просто ставити якусь ціль. Для нас важливо не просто ставити якесь бачення. Для нас, віруючих людей у Бога, важливо, щоб ця ціль і бачення стали живим. Тому ми сьогодні будемо говорити про живе бачення. Ви знаєте, що я просто раз говорив, що Бог створив людину творцем, або для того, щоб щось умножати. Ми не можемо не умножати. Звичайно, багато людей, вони, в них неправильні цілі, вони можуть умножати зло. Вони можуть умножати те, що не подобається Богу. А от наше призначення – умножати те, що до вподоби Богу. Якби сказати, що Бог нас потребує, Бог нуждається в нас, розумієте? Тому що воля Божа, вона хоч совершенна, але вона потребує людини, яка буде послушна Богу і буде звершувати цю ціль. І, звичайно, що людина творить дуже багато речей на землі. Ми, багато із нас, приїхали на машинах, на маршрутці. Це створила людина, правда? Це твориво. Хтось поставив ціль і звершив щось, прекрасний транспорт. І сьогодні люди, ставлячи ціль, досягли дуже багато. Сьогодні люди збудували один із будинків найвищих у світі. Він майже кілометр висотою. От представте собі, люди сьогодні досягли. Майже кілометр. Без чогось 900 метрів. Майже кілометр висотою люди сьогодні збудували, можуть будувати такі будинки. Сьогодні люди збудували, вони ставлячи цілі, звичайно, вони збудували корабель, який майже півкілометра довжиною. Майже півкілометра. Сьогодні люди будують кораблі, які 70 метрів висотою. Представляєте? Це цілі міста. Я плавав на такому кораблі, де просто заходять поїзда, заходять дуже багато грузових машин, там безліч кают, там магазини, там площадки, там торгові центри і так далі. Я плавав на такому кораблі, мені вдалося побути. Ну, це люди створили, вони ставлять ціль. Але ніхто із людей не має влади над вічністю. Ніхто не може поставити ціль, що я проживу, наприклад, 100 років. Ніхто не може поставити ціль, що я проживу 150 років. Ніхто не може поставити ціль і перешагнути вічність. Ніхто не може, наприклад, приборкати зло. Правда? Люди можуть багато добрих речей творити, звичайно. Ми користуємося цими речами. Ми ці речі приміняємо, але людина не може приборкати зло. А Бог нам подарував ціль, щоб ми могли показувати людям дорогу, щоб вони жили вічно, щоб вони мінялися на цій землі, щоб вони звільнились від гріха. І я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про деякі кроки живого бачення. Як же нам навчитись знову або обновитись в цілях?
по відношенню бачення для нас. Яке для нас бачення? Що ми можемо зробити? Як нам його зрозуміти? Що нам поставити? Ми знову осмислюємо. Знову у нас Новий рік, 24-й. І так, з чого складається бачення? Перший крок, який я хотів би сьогодні з вами поговорити, що складається живе бачення? Що ти хочеш? І так, перший крок, що ти хочеш? Що ти хочеш? І ми прочитаємо Луки 18 глава, з 35 вірша, написано історія про Вартимея. І сталося, коли він наближався до Єрихона, Ісус, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи, Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав, «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його, «Що ти хочеш?» От сьогодні перший такий крок, який ми розглянемо, що складається живе бачення, Христос сказав, «Що ти хочеш?» Тому що його фраза, вона не несла в собі чіткості. Звичайно, в нього було це бажання, щоб він хотів бачити. Але потрібно було виразити перед Богом. Ісус його запитав, що ти хочеш? Скажіть, Христос знав, що він сліпий? Христос бачив, що він сліпий? А ще одне питання. А Христос знав, що він хоче отримати прозріння? Чи ні? Знав чи ні Христос? Як Бог? Правда знав? Але все рівно для того, щоб звершити, є наша частина, брати і сестри. Бо хоче звершувати велику роботу. Є наша частина. Все рівно Христос запитує, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Дуже цікава думка тут далі. Він же сказав, Господи, щоб я знову бачив. В російській Біблії «хочу видіти». А тут Господи, я хочу знову бачити. Очевидно, що Бартимей, він не від народження був сліпим. І він знав красу. Він пам'ятав, можливо, красу. Ми не знаємо, які причини, що случилося, чому він став сліпий, через які причини, можливо, це якісь природні, можливо, якась травма, можливо, ще якісь причини були в тому, що він повністю був сліпим, абсолютно був сліпим. І він сказав, Господи, щоб я знову бачив. І так, нам потрібно для того, щоб обновити своє бачення, або щоб наше бачення було живим, нам потрібно розібратись. А що ми хочемо? Брати і сестри, наше бачення починається із того, що ми хочемо. Коли вдова прийшла до пророка, пам'ятаєте, вона теж кричала, допоможи до Єлисея, допоможи. А в неї там зайомодавець вже хотів забрати дітей, продати їх, тому що вона була в боргу, вона не могла визволитись, в неї не було фінансів, в неї не було чоловіка, в неї не було можливості. І що сказав їй пророк Єлисей? Чим я тобі можу допомогти? Що тобі зробити? Що ти хочеш? Розумієте? Тобто Бог нас питає, Бог говорить, яку ціль ти поставиш на початку цього року, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе у цьому році. Або точніше, і для тебе, і через тебе, можливо, для інших людей. Що ти хочеш? Чи можеш ти виразити? Чи можеш ти оприділити ціль, куди ти будеш рухатись? Коли я виїжджаю зранку машиною, то в мене є ціль. Я їду кудись. Або я їду в храм, або я їду, можливо, в магазин, або я їду ще на якусь зустріч, або я їду кудись. У мене є конкретно ціль. Ця ціль, можливо, на годинку-дві. Але сьогодні Бог питає, а на цей рік у тебе є якась ціль? Що б ти хотів би саме перше, щоб я тобі зробив? Тут важливо приділити, що ми хочемо. Розумієте? І не ставити, можливо, 20-30 потреб. Я пам'ятаю, коли діти були маленькі, і
діти сильно почали молитись там за... вони бачили, що можна ставити потреби, вони вчилися у нас, батьків. І я чув, як мої діти, а ми так по кругу ставали, брали за ручки, брались, і я казав, а що ви хочете, помоліться до Бога. Черга доходила до Юлі, і вона молилася, Господи, допоможи мені мати Барбі. Це тоді дуже така модна була Барбі. Сінді, Венді, відеомагнітофон і ще дуже багато. Я говорю, стоп, підожди. Давай, я думаю, що ти можеш запутатися і Бога запутати. Давай так, давай ми приділимо щось одне. От ти, що ти саме більше хочеш? Барбі. Барбі. Ти точно хочеш Барбі? Для нас не було можливості, в нас їх навіть не було в Україні. І знаєте, ми молилися, і друг, якого я, друг попросив мене, щоб я зустрів його батька, який просто прилітав сам з Сполучених Штатів, і я потім його зустрів з літака і пересадив на поїзд. І ось він передав передачку. Я привіз додому, ми відкриваємо, і Юля там побачила Барбі. Бачиш, от те, що ти просила, Бог почув, побачив. Маленька ціль. Послухайте, іноді нам Бог допомагає, щоб ми могли зрозуміти, в маленьких навіть речах, якщо ми можемо досягати цілі, то Бог може нас благословити у великих його духовних речах. Колись ви знаєте, що ми з молоддю, оця молодь, вони ще були підлітками, от і ми рішили поїхати в Радомишль. Це всього 110 кілометрів. На велосипедах. От, правда, ми не розуміли, ми вважали ціль. От, ви знаєте, я готувався до цієї цілі. Вони, звичайно, молоді, а я вже ж такий вже трошки старичок був серед них. Мені прийшлось позичити цей тренажер, якому можна було давати нагрузочку на ноги. І плюс я їздив велосипедом. Ми поставили ціль, що ми поїдемо туди. Ви знаєте, в цій цілі було дуже багато проблем. Але ми досягли цілі. Ми доїхали. Доїхав, звичайно, тільки я. А брати всі останні 5 кілометрів вели велосипеди в руках, бо вони були китайські. Ці велосипеди. Хоч вони були новенькі, але вони вже не доїхали. А в мене був старий американець, я доїхав. Але ми досягли цілі. Хоч пішком. Хоч останні 5 кілометрів вони йшли пішком, там, чи, можливо, 3. Але ми досягли цілі. Бог показав, що в цих цілях Бог хоче нам показати, що якщо ми ставимо цілі, Бог нам допомагає. Ви знаєте, було скільки спокус? Вони почали ламатися буквально через 10 кілометрів, ці велосипеди всі китайські. То відпадати педало, то у Нікіти там лопнуло колесо. У нас не було ні ключів з собою, ні клея, нічого запасного не було. Бог чудним образом висилав людей, які нам не тільки допомагали, а ще й старалися засвідувати про Христа. Деякі люди, тобто віруючих людей. І ви знаєте, я пам'ятаю, вже нам оставалося кілометрів, можливо, 20 до Радомишля, і все-таки в нас відлетіло педало від одного велосипеда, неможливо було їхати. І ми заїхали в такий автопарк, там здоровенний стояв, там ці грузовики, які возять асфальт, 30-тонники такі самосвали. І ми з велосипедами заходимо, і ми просимо, чи нема у вас отакого ключа прикрутити нам оце педало? Він каже, а ви куди? В Радомишлі. Говорить, слухайте. Грузіть свої велосипеди на самосвал, сідайте в кузов, я вас всіх завезу безплатно. Ми не здались. Ми доїхали, брати і сестри, ми доїхали. У нас є навіть відео. І так, Анна молилася і плакала до Бога, бо вона хотіла дитину чоловічої статі. Чітко приділилась. Вона молилася і плакала. Вона поставила ціль. Вона сказала, Боже, я хочу дитину чоловічої статі. Вартимей, ми тільки що читали. Він сказав, я хочу бачити. Його було чітке приділення. Жінка, про яку сьогодні Коля говорив з самого початку служіння, вона поставила ціль. Я доторкнусь до Христа і буду здорова. У неї було чітке приділення.
Ісус докоряв ізраїльтян за безцільність. Послухайте, якщо нас немає цілі, ми вмираємо, брати і сестри. Це не життя. Навіть якщо війна, навіть якщо біда, у нас повинні бути цілі. Тим більше, що ми з Господом, і наші цілі, вони достойні, достойні того, щоб нам їх ставити і рухатись до них, тому що Господь нам допомагає ставити ці цілі. Ісус докоряв ізраїльтянам, і Він сказав, чому ні один прокажений не звільнився від прокази, крім Неємана сіріянина? А знаєте чому? Бо не ставили цілі. Бо всі знали, якщо ти захворів проказою, то ти вже не зцілишся. Ти будеш до смерті в проказі. Ти будеш потихеньку вмирати. Тому таких ізолювали від людей. Вони жили поза станом. І вони були вже приговорені. А Неєман, який не читав от різних дописів по відношенню прокажених, що їх треба висилати за стан і так далі, він поставив ціль, що він буде шукати зцілення. Він не знав точно, де його шукати, але через слова дівчинки, які вселили віру, він все-таки знайшов пророка, який помолився, і Господь зцілив Неємана. І Христос упрекнув ізраїльтян, говорить, багато було прокажених, багато. Ніхто із них не зцілився. Чому? Бо не ставили цілі. Вони приймали, якщо хтось захворював проказою, це як приговор уже на своє життя. Послухайте, якщо в старому заповіті Христос упрекає, що люди не ставили цілі, а вони мали шанс прийти до Бога всемогутнього і отримати чудо від Бога або зцілення, то тим більше зараз, коли ми живемо в час, коли ми знаємо, що за наші хвороби заплачені рани Ісуса Христа. У нас навіть є плата, у нас навіть є обіцянка Господня, що ми можемо отримати від Бога чудо. Тому важливо ставити цілі. Як я сказав, нічого ми не досягнемо, якщо не поставимо цілі. Чи хочемо ми, щоб закінчилась війна? Хочемо чи ні? Скажіть, брати і сестри. Ану, підніміть руку. Хто хоче? Ми всі хочемо. А як ви думаєте? А Бог хоче? Ми віримо, що Бог хоче. Потрібна якесь оприділення з нашої сторони. Скажіть, будь ласка, чи хочемо ми, щоб через нас спасалися люди? Ану, хто хоче? Хто хоче? От. Слава Богу, не тільки я. А Бог хоче чи ні? Скажіть. Це воля Божа чи ні? Скажіть. А ну, хто вірить, що це воля Божа, щоб спасалися через нас люди, скажіть амінь. Амінь. Дякую. А хто хоче, а хто вірить, що Бог зцілює? Хто вірить, що Бог зцілює? Добре. А слідуче питання. Це так, щоб не задрімали, я буду вас трошки... А хто отримав від Бога хоч один раз в своєму житті чудо зцілення? Можна бачити руку? О, дуже багато. Слава Богу. Значить, це воля Божа зцілення, так? Значить, за це заплачено. А тепер ще підніміть руку. А хто потребує явного зцілення, бо вже, можливо, навіть лікарі вам не можуть допомогти? А ну, можна бачити руку? Є ще. Скажіть, Бог може це зробити? То ми можемо ставити цю ціль? Скажіть. Що Бог може? Ми можемо ставити цю ціль про зцілення. Можливо, хтось хоче допомоги в різних сферах, у фінансах і так далі. І Бог, якщо цього хоче, ми можемо це отримати. Оприділи, що ти хочеш. І це буде початком бачення. Нам важливо війти у амплітуду Божу. Розумієте? Ми зараз будемо далі про це говорити в слідчому пункті, але я хотів запитати вас, чи знаєте ви, що військовим заборонено ходити по мосту з троєм? Чому? Амплітуда коливання моста, якщо співпаде з амплітудою, яку визиває коливання від ніг, коли вони йдуть строєвим, це така сильна рушійна сила, що може рухнути міст. Розумієте? Так от, якщо
у нашому житті є якась залізобетонна проблема, яка не може рішитись, ми її не можемо рішити. Вона здається нам нерушійною. Але якщо Боже і наше співпаде, то вона рухне. Другий крок, що складається живе бачення. Що ти бачиш? Перше, що ти хочеш. Друге, що ти бачиш. Єремія 1:11-12. Єремія 1:11-12 написано такі слова. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Що ти бачиш, Єремії? Я відповів. Бачу галузку мигдалевого дерева. А Господь сказав мені, ти правильно побачив, адже я пильную над моїм словом, щоб воно виконувалось. Що ми можемо? Розумієте, що ми можемо хотіти, то дуже багато. Ці всі три кроки, про які я сьогодні буду говорити, або три моменти, що складається бачення, вони взаємосв'язані. Ми не можемо одне без одного і отримати щось конкретне від Господа. І так, перше, що ти хочеш, це наші мрії, можливо, наші бажання. Вони можуть залишитися тільки бажаннями. Вони можуть взагалі не зрушити з місця. Важливо, щоб вони мали продовження. Друге, що ж ти бачиш? Написано було до Єремії слово. Єремії, що ти бачиш? Він сказав, я бачу то і то. І Бог йому сказав, ти правильно бачиш. Так от я хочу запитати, а чи бачиш ти що-небудь? Що ти побачив? І Єремія, 30 глава, 2 вірш, там написано такі слова. Так говорить Господь Бог Ізраїлю, наказуючи. Це Єремія, він говорить. Єремія, так говорить Господь Бог, Бог Ізраїлю, тобто як і одне з імен Бога, Бог Ізраїлю, наказуючи, запиши всі слова, які я тобі говорив в сувій. Тобто питання, ми можемо казати, що я щось бачу, що я щось не бачу, сьогодні бачу, завтра вже не бачу, післязавтра я вже забув. Питання, якщо ти щось бачиш, запиши. Куди? В зошит. Якщо ти не научишся записувати те, що ти хочеш отримати, і воно не буде перед твоїми очима, то воно не стане ніколи твоїм. Воно не стане твоїм. Бажання сьогодні одні, завтра другі, післязавтра треті. Що ти сильно хочеш? А друге, чи ти бачиш його? Чи ти бачиш його? Чи воно в твоєму серці? Спочатку перед очима, потім воно може проникнути в твоє серце. Авакума, 2 глава, 2 вірш написано. 2-3 вірш. Відповідаючи, Господь сказав мені, напиши видіння або бачення і вирізьби зрозуміло на дошках, я хочу сказати, у зошиті, бо дошки, я не думаю, що ми сьогодні пишемо на дошках, у зошиті нам зручніше, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу. Тобто, адже видіння, те, що ти побачив, те, що Бог тобі відкриває, важливо, щоб ти отримав відкриття на це, воно стосується визначеного часу. Воно провіщає, що станеться в кінці і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Нам здається іноді, що воно запізнюється. В об'явленні Бог сказав Іоанну, отже напиши те, що ти побачив. Питання. Як нам побачити те, що ми хочемо? Отак, як нам його побачити? От ми щось хочемо. Як нам його побачити? Нам потрібно слово від Господа для того, щоб побачити. Нам потрібно під тому, що в нас, можливо, є якась потреба сильна. Нам потрібно слово від Господа, і нам потрібно написати це. І нам потрібно перебування в слові. Нам потрібно перебування в слові для того, щоб нас наповнила віра. Анна, яка молилася до Бога, і просила дитину чоловічої статі.
Вона молилася, плакала. І що вона отримала? Слово від Бога через пророка Ілія. Ілій сказав їй: «Іди, Бог тобі зробить». Вона це побачила своїм серцем. Після цього вона завагітніла дитиною, хоча вона була безплодна. Вона не могла родити практично. Вона це побачила. Запиши, щоб воно було перед твоїми очима. Моя покійна тюща, мама, вона, коли вималювала своїх дітей, я бачив її список. Він вже був пожовклий, проплаканий. Вона писала своїх дітей на листочку і вималювала, випощувала їх від цього світу, бо всі вони були невіруючі. Скажіть, ну це смішно, що вона не знала, як звати своїх дітей? Нащо їй було писати на список? Вона писала і воювала за кожну дитину, поки вона її не витягне з аду, не витягне з цього світу. Вона ставила конкретну ціль, вона основувалась на слові, вона молилася, постилася, кричала до Бога, робила все для того, щоб ця людина була спасенна. І вона змогла всіх дітей витягнути із світу. Те бачення, яке вона ставила, чітке бачення, щоб її діти були спасенні, воно осуществилось, бо вона поставила ціль, і вона рухалась до цієї цілі, поки воно не збулося. Але імена дітей в молитвенній кімнаті завжди лежали на її столику, і вона дивилася на них, на ці імена дітей, які записані, і промалювала. По порядку, Господи, спаси мою дитину, спаси мою дитину, спаси мою дитину. І вона не переставала молитись, поки вона не отримувала відповіді від Бога. Для мене це величезний приклад. Це жінка цілі, це жінка бачення. Це жінка, яка, можливо, була скромна, я часто повторяю це, яка, можливо, не похожа була на проповідників. І коли вона приїжджала до нас в церкву, я давав їй мікрофон, вона ніяковіла, вона не знала, що з ним робити, з цим мікрофоном. Но в житті своєму вона була націлена на Божі цілі. Вона знала, що головне в неї житті. Вона прийняла рішення, що вона не відступить від цієї цілі, поки воно не дійде до Господа, поки воно не наповнить її серце, і поки вона не побачить це своїм серцем, а потім своїми очима, що її діти спасаються, і Бог вириває їх із цього світу, як би сильно лапами своїми сатанюка їх не тримав. Вона це завершувала, але в неї була чітка ціль. Отже, бачення повинно бути по слову. А що воно? Ми не знаємо, що воно по слову. Ти знайди собі підтвердження під своє бачення. Знайди слово. Запиши і читай перед очима. Запиши так, щоб ти міг прочитати. Я пам'ятаю, колись у нас дідусь мій розказував, начальник його, він дав якусь указівку працівникам своїм і дав цю записочку. І вони не могли прочитати, що там записано. Вони зібралися всі, читали. Ну, посилають посланця до начальника, щоб він все-таки прочитав, що він написав. І ось один приходить і говорить там: «Ніколай Іванович, прочитайте, будь ласка, що тут написано». Він подивився на цю записку, говорить: «Какой это дурак написав?» Навіть сам не зрозумів, що це вже він написав. Напиши ясно, зрозуміло, щоб хоча б ти міг прочитати. Навіть якщо ти лікар. Як кажуть, лікарі вийшли на демонстрацію, розмашивши тим почерком, написали свої потреби, і ніхто не зрозумів, що вони, що, за що вони борються. Третій крок для живого бачення. А що ти заплатиш? Що ти заплатиш? Луки 18 глава, з першого вірша, написано ще одна історія, або притча Ісуса Христа. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не падати духом, кажучи: «В якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. Була в тому місті вдова,
яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоча я й Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її». Дивіться, в неї не було відкриття від Бога такого спочатку, що Бог її захистить, от, або її суддя захистить. В неї не було спочатку. Вона ходила і докучала. «Через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь Бог: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде син людський, то чи знайде він віру на землі?» Отут я хотів би, щоб ми могли розібратися. І так, то хіба Бог не защитить, Ісус сказав, вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати до них? В оригіналі слово стоїть не кличуть до нього. В оригіналі, грецькому оригіналі слово, як на російському, хто пам'ятає? Вопіють. А в грецькому кричать. Це не просто кличуть, а кричать. То хіба Бог не захистить своїх вірних, які кричать до нього день і ніч? Ви замічаєте, що тут ціна? Тут ціна. Кричать день і ніч. Вони кричать до нього. Вони кричать. Ми читаємо, Анна, вона кричала по відношенню за Самоїла. Вона молилась із слізьми. Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? І так, що ж таке віра? Що значить, чи знайде він віру на землі? Якщо ми зупинимося в крику, в молитві, в благанні, в цілі, у воланні, то зупиниться й наша віра. Ми скажемо, так, віра через слово. Так. Але слово ми приносимо до Бога в молитві. Так чи ні? Ми словом приносимо в молитві. Ми молимося до Бога. Чи є обітниця Божа на спасіння наших дітей? Є чи ні? Скажіть. А ну хто вірить, що є? Чи всі діти наші будуть спасені? Оце питання. Якщо ти перестанеш молитись за своїх дітей, то може Христос і не знайти віру на землі. Якщо ти перестанеш кричати, якщо ти перестанеш боротись, то зупиниться і твоя віра. Скільки віруючих християн загубили своїх дітей в цьому світі? Бо вони перестали боротися. Я не обвиняю сьогодні нікого, брати і сестри, я абсолютно не обвиняю. Я сьогодні хочу, щоб ми змогли прийняти щось для себе, брати і сестри. Я відповідальний, у мене відповідальність якоюсь мірою за церкву Божу, яку Бог мені доручив. Це Божа церква, це не моя церква. Я повинен вас цьому навчати. І те, що ми бачимо якісь негативні приклади на стороні, то не значить, що в нас так повинно бути, брати і сестри. Бог дає нам обіцянку спасіння нашого дому. Але питання, ти зупинився, можливо, в цих цілях? Ти, можливо, вже не кричиш за своїх дітей? Ти, можливо, вже загубив це бачення? Так, ти молишся іноді, заявляєш іноді. Да, в тебе залишилося бажання. А ціна? Платиш ціну? Як я говорив, тьоща моя платила ціну. Серйозно платила. Дивіться, яка ціна описана в Луки, в Матвія, 6 глава. Описана ціна, яку ми повинні звершувати в тайні, в таємниці написано. 6 глава. Що вона включає? Милостиню. Матвія 6:3-4 написано: «То ти повинен робити милостиню». Як? В таємниці. «І Бог твій, бачачи таємницю, віддасть як? Явно». Матвія 6:6. «То ти повинен звершувати молитву». Як? В таємниці. «Бог, бачачи таємницю, віддасть тобі явно». Це все ціна. Кричати до Бога, звершувати милостиню, бачити нужду, відповідати людям на їхні потреби.
реагувати на біль, яку ми бачимо. Послухайте, це є та ціна до виконання іменно твоєї потреби. Ти повинен бачити інших потребу. Ти повинен реагувати на інших потребу. І Бог потурбується про тебе. Милостиня, таємниці, не рекламуючи, не трублячи, не на перехрестях, не всім кричачи, а в таємниці милостиня. Це шлях іменно до твоєї відповіді. Молитва в таємниці. Ми сьогодні говоримо, можливо, про приклади якісь. Але твоя молитва повинна бути ревна в молитві, в крику, в сльозах перед Богом. Бо це дуже важливо. Те, що твої діти, можливо, ще не спасені. І ти не відступиш і будеш кричати, поки твої очі не побачать, що Бог їх спасе. Або навіть якщо ти будеш кричати до кінця і не побачиш їх спасеними, то ти будеш вмирати впевнено, що твої діти нікуди не дінуться, а прийдуть до Бога. Амінь. Є приклади, коли прямо на похоронах діти, яких вималювали батьки в сльозах, в крику, вони каялись прямо на похоронах своїх батьків. Вони віддавали своє життя Богу. Вони ревно починали служити Богу. І ще одне, ще один крок. Там написано 6 глава Матвія, 16 по 18 вірш. І піст, який ви будете звершувати в таємниці, Бог як віддасть? Явно. Звичайно, ми сьогодні говоримо відкрито про піст, те, що ми будемо поститись, і я сьогодні буду розказувати, як ми будемо поститись, на що ми будемо поститись, які ми будемо ставити потреби. В понеділок, завтрашнього дня, ми входимо в піст. 3 дні повного посту, там у вас написано. Звичайно, брати і сестри, я не хотів цього говорити, але я вам скажу. Написано в таємниці, я начебто розкриваю таємницю. Я ніколи вам не говорив, можливо, цього. Але я буду постити 7 днів. Це не для того, щоб я хочу це зробити явно і щоб хтось мене похвалив. Ні, мені не треба похвала, брати і сестри. Я хочу показати приклад, що я не буду сидіти вдома їсти м'ясо. Якщо ви будете поститися, я буду перший робити це і хочу показати вам приклад. Брати і сестри, я за ці потреби буду поститись разом з вами. Я хочу, щоб ми це разом зробили. Це церковний піст. Є пости, коли ми з дружиною постимося, я не розказую про них, я не рекламую їх. Я це звершую з моєю дружиною вдвоєм або сам. Но це церковний піст, брати і сестри, в нас є спільні потреби, спільні. Ми повинні об'єднитись для того, щоб Бог щось зробив велике через нас. І так, з понеділка ми входимо в піст, 21 день. 3 головних потреби. Перше. За закінчення війни в Україні, повна перемога і зупинка всіх військових дій в цьому році. Скажіть, актуально, ну, брати і сестри? Ставимо ці цілі чи ні? Скажіть. Ви хочете дійсно? Ви дійсно хочете, щоб закінчилась війна? А скажіть, будь ласка, чи є гарантія, що вона закінчиться у 24-му році? Немає. Но я хочу сказати, брати і сестри, що ми повинні звершувати свою роботу, свою сторону. Якщо ти хочеш відповіді від Бога, то ти тримайся своєї сторони. Бо Бог хоча й медліт, але Він хоче бачити твою віру. Чи стоїш ти в проломі, чи будеш ти платити ціну, чи будеш ти продовжувати молитись, чи, можливо, тобі хорошо, ти закрився, тебе проминуло лихо, і ти не будеш далі боротися, не будеш платити ціну. Ми знаємо, величезну ціну платять воїни на передовій. Но ми тут повинні платити свою ціну, стояти в проломі, бо наша боротьба не проти плоті і крові, проти духов, злоби піднебесної. Давайте сплатимося. Друге. Пробудження кожного та ревність в служінні. Дочка, привести одну людину до Бога. Я тут хочу трошки зупинитися, брати і сестри. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ви от десь настроїлись. Можливо, хтось там придрімав чуть-чуть. Будь ласка, просніться, бо я хочу сильно щось донести до вас. Я сам цього не зроблю, брати і сестри. Не зроблю. Я хочу звернутися до вас дуже серйозним предложенням. У нас починається Новий рік. Я хочу із вами спасати людей.
Я хочу з вами звершувати Боже доручення, яке Бог доручив. Доручення – це приказ від Ісуса Христа. Він хоче, щоб ми спасали людей. І ми будемо про це також молитися в нашому пості. Лютий місяць, ви чули, в нас буде... Немає контакту. Один, два? Є? Слава Богу. Проблеми батьків і дітей. І ми будемо мати це перше служіння, ми будемо запрошувати інших спікерів, у нас будуть свідоцтва на кожному служінні, у нас буде реклама, ми говоримо це за місяць. Тобто, я хотів би, щоб ми могли всі попрацювати, брати і сестри. І тих, у кого нема контакту у дітей з батьками, у батьків з дітьми, щоб ми могли привести на четверте число. І це не ті люди, які вже в церкві сидять. Це люди нові із світу. Це 4 числа. 4 лютого. У нас буде особливе служіння. Далі, кажу вам по секрету. Можливо, цього не буде в рекламах. Кожному гостю у нас буде продуктовий набор.
якого ви приведете. Це для вашого мотиву. Можливо, це я не знаю. Ну, правильний, неправильний мотив. Ну, написано «приобретайте друзей багатством неправильним». Тобто кожній людині ми дамо продуктовий набор. А нам хтось каже. А нам, я думаю, що ми, можливо, за місяць, в якийсь вівторок, ми оголосимо, коли, і буде окремо, не в неділю, в нашій церкві. Окремо, в якийсь вівторок. Далі. 11 лютого у нас запрошений пастор Великої Церкви із Львова, який теж прийде із свідоцтвом, брат Володимир, який служить діючим пастором церкви Великої, Львівської церкви. У нас буде служіння «Зцілення сім'ї» називатись. Це все ви будете бачити в рекламах. «Зцілення сім'ї». Ми повинні запросити, брати і сестри, це я вас прошу, щоб ми зробили, 100 людей або 50 сімей на це служіння. Ми доставимо дополнительно скамеечки. Якщо потрібно, ми встанемо. Знов цим людям, ми будемо всім, хто прийде, сім'ям, ми будемо давати продуктові набори. Це просто я кажу для того, щоб ми могли... Ну, щоб в нас була така, знаєте, більше енергії запрошувати, чи я не знаю, як сказати, так? Це в нас буде 11 числа. 18 числа, 18 лютого, у нас запрошений Олексій Ющенко. Я думаю, що ви знаєте, це один із пасторів з Вишневого. У нас будуть свідоцтва. У нас будуть ще гості запрошені, які будуть участвувати. Це буде звільнення від залежностей. Якщо ваші будь-які знайомі залежні від алкоголю, залежні від наркотиків, залежні від ігроманії, залежні від інших різних залежностей, порнографії і так далі, у нас на кожному служінні будуть спеціальні молитви. І я запрошую людей, які іменно в цьому служінні їх Бог використовує. Якщо служіння звільнення від залежності, то ми запросимо людей, які Бог використовує в цьому служінні. Вони вже мають якийсь опит, вони самі були залежні, Бог їх звільнив. Брати і сестри, я б хотів би, щоб ми попрацювали. І сюди привели 100 залежних. Ховайте кошельки всі. Ховайте. Бо як казав один брат, говорить, якщо кошельок лежав і ніхто не взяв, невіруючих немає. Все. Невіруючих немає вже. Всі віруючі. Ніхто не взяв кошелька, все. Він лежав на відному місці, значить, погане діло. 25.02. У нас буде служіння зцілення від хвороб. Ми запросимо людей. Скажіть, а ми хочемо зцілення? Так, ми хочемо. І ми будемо молитися за всіх людей. Ну, я б хотів би, брати і сестри, можна включити часи, бо хтось виключив. Чи вони, чи це їхня проблема? Бо я можу не орієнтуватись. Це може, часи замкнули? Ні, нема. Ладно. Ні, не, ну, не працюють, то не працюють, бо я... У мене немає з собою ніяких орієнтирів часу, щоб я не... Час 13.45. О, все. Добре, дякую. Все. Є. 37 хвилин. Все. І так. На це служіння я вже запросив свідоцтво. На свідоцтво людей. Також будуть запрошені особливі гості, яких Бог використовує в цілені на 25-те. Ми вам об'явимо поближче, хто це буде, всіх абсолютно. Ми будемо робити яскраві реклами. Ось у нас так, ця сестра буде свідкувати про зцілення. От. Таке у нас буде приблизно, така буде реклама. У нас будуть спікери запрошені спеціальні. От. І ми будемо запрошувати людей. Наше завдання, у нас буде 100 запрошень всього. На кожне служіння 100 запрошень. Я б хотів би, щоб ці запрошення всі спрацювали. Щоб ми отак от постаралися, не тих, хто, як сказав, ходить уже в церкву, а дійсно тих, хто ще в цьому світі, бо наше завдання не тільки, щоб людина отримала фізичне зцілення, а духовне зцілення, щоб кості стали живими, сухими, не сухими, а живими. Розумієте? Щоб вони ожили, ці кості. От наше завдання. Далі, після кожного служіння в понеділок, 4 понеділка в нас буде святковий фуршет. Ми чекаємо мінімум 50 невіруючих на кожному фуршеті. Я хотів би, брати і сестри, щоб всі лідери, якщо ви не зможете бути на фуршеті, мінімум до кожної людини був, з кожною людиною був один наставник. Якщо наставника немає, обов'язково, щоб були лідери. Тут, на фуршеті.
Ми будемо це. Я ставлю цю ціль сьогодні, тому що я хотів би, щоб наша церква... А ну скажіть, я забув, як наша церква називається? Спасіння. То давайте спасати людей. У нас же є, у нас вже наш корабель вже названий. Ми вже назвалися спасіння. То давайте будемо ставити цілі. Не в кінці року будемо ставити цілі, а на початку року будемо ставити цілі. Ми будемо на початку року. Брати і сестри, а хто мене підтримає в цьому, що ми будемо робити, цих 4 служіння? Я хочу побачити ваші руки. Брати, ви дійсно будете запрошувати людей? Ви дійсно будете участвувати в цьому? Це буде для мене, для нас, ну я скажу так, це не для мене буде, це для нашої сім'ї буде величезним благословенням, я вірю, для духовної. Господь хоче, щоб ми ставили плани, щоб ми ставили цілі, і щоб ми конкретно робили конкретні кроки і платили ціну. Ми будемо промолювати також сіонізації по кожен день, 21 день, ми будемо збиратися крім неділь. Крім неділь, весь 21 день ми будемо збиратися в офісі, в центрі, на Шевченка 6В. Зрозуміло, так? Да? На 7 годин, півгодини буде молитва. Півгодини. Півгодини буде молитва. З 7 до пів 8. Кожен ранок там буде молитва. Там буду я, брати і сестри. От. І я хотів би, щоб ми могли просто стояти в проломі. Стояти в проломі. Я закликаю всіх до повного тридневного посту. Звичайно, хтось на ліках, то комусь не можна, я це розумію. Я вам скажу, брати і сестри, як ви думаєте, а моє тіло боїться посту? Ні, я нічого не боюсь. Боїться. Воно вже мені вже нагадує, воно вже починає мене стращати, що це буде, як же ж ти ж протягнеш тих 7 днів, да ти ноги протягнеш, тобі вже подивись в паспорт, скільки років. У тебе вже болячок куча, брати і сестри. Я хотів би теж положити якусь ціну. Я не знаю, скільки мені стало служити на землі Господу. Не знаю. Я так хотів би потрудитися для Бога. Це не для мене. Я хотів би виконувати основну функцію, основну місію в тілі Ісуса Христа. Я хотів би все зробити для того, щоб Бог почав радуватись, щоб ми, як Церква Христова, ми виконуємо місію Господа. Ми стараємося і виконувати. То ми, дорогий друг, давай ми приєднаємось до цих общих цілей. Послухайте, це не остання реалізація. У нас буде цілий місяць реалізація. Лютий місяць. В цьому місяці ми готуємося. Ми будемо робити всю рекламу, ми будемо звершувати молитви, ми будемо вести переговори з нашими гостями, яких ми запросили і так далі. Ми будемо робити все. Ми будемо готувати продуктові набори. Це немалі кошти. Немалі кошти ми вложимо в це, брати і сестри. Не б хотів би, щоб ми потрудилися для Царства Божого. Ну от будемо ми трудитися для чогось свого. Що за, після нас залишиться? Що залишилося після моїх батьків, дідів? Те, що вони зробили для Господа. Я хотів би, щоб в Царстві Божому, куди я дуже скоро прийду, дуже скоро, брати і сестри. Хтось, можливо, раніше прийде за мене, хтось пізніше, я не знаю. Хтось старший, можливо, раніше прийде в Царство Боже. Щоб ми прийшли і могли там зустріти людей, яких ми запрошували, за яких ми молились. Ми молимося і просимо. Я так молюсь Богу, щоб у цьому році у нас вже було 200 спасенних і охрещених водним хрещенням. 200 людей. Всього 200 людей. Це буде, звичайно, 2 потоки. Бо 200 членів церкви – це плюс молодь, плюс невіруючі, плюс новонавернені, плюс діти. Це буде десь 300-350 людей. У нас в зал вміщається максимально 260. Ну, ми можемо щось трошки приставити, якісь стулья. От. Але, брати і сестри, давайте ми потрудимося для Господа. Давайте ми потрудимося для якихось таких головних цілей, для спасіння людей. Те, що подобається Богу, те, що Бог нам повелів. Я думаю, що я все сказав. Я хотів би, щоб ми могли встати на ноги. Я хотів би помолитись, брати і сестри, ще за цей Новий рік. Ми його так починаємо. От, починаючи з кінця грудня, і зараз ми ставимо цілі на цей рік.
Ми будемо, як я говорив, ми лютий місяць будемо робити імунізацію, а потім, можливо, через півтора місяця знову імунізацію, а потім на річницю знову імунізацію, десь, можливо, раз в квартал чи раз у два місяці ми будемо робити серйозні імунізації. Але лютий місяць, на початку року, давайте ми заплатимо ціну. Це не просто, можливо, це не легко. Комусь добиратись, платити гроші, щоб добратись на бензин, на машину. Комусь здоров'я не дуже дозволяє. Комусь ще якісь моменти. Але я вірю, Бог реагує на ціну. Бог реагує на ціну. Це є показник нашої віри. Коли ми в молитві платимо якусь ціну, можливо, якісь справи відложуємо, бо Боже, ми ставимо на перше місце. Щось, можливо, ми не дороблюємо. Можливо, ще в чомусь ми платимо ціну. То Бог побачить цю ціну. Бог благословить нас. Брати, сестри, я так молюсь. У нас і так уже мало місця. Я так молюсь, щоб це стало величезною нашою проблемою, яку ми вже будемо вирішувати трошки по-іншому. Немає у церкві місця. Багато невіруючих людей. Ми чекаємо. Ми чекаємо, що Бог буде робити роботу. Але як я сам у початку говорив, Бог робить не без нас. Так як ті сухі кості, йому потрібна людина. Хто йому підкориться, хто послухає його слова, хто піде, хто візьме, хто прийме Боже, Божу мрію як свою, і хто буде провозглашати і платити ціну, і звершувати Божу роботу. І я вірю, що якщо ми будемо цей рік так працювати для Господа, то в кінці року у нас буде величезне задоволення. Що ми щось зробили не просто для себе, для своєї хати, можливо, навіть для своєї сім'ї, а для Господа. Ми потрудились. І в нас буде величезне благословення і благодать на нас. Господь Бог, дякуємо Тебе за Твою милість, Господь. Дякуємо, що знову і знову, Господи, ми можемо стояти на цьому місці, в Твоєму прекрасному домі, у Твоєму храмі, який Ти допоміг нам збудувати. Ми вклоняємося Тобі. Ми дякуємо Тобі за це, наш Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи Боже, турбуєшся про нас. Що Ти, Господи, охороняєш нас. Господи, кожен із нас, можливо, дуже, хтось дуже швидко, а хтось через якийсь час, ми пристанемо перед Тобою. Ми станемо перед Тобою, Господи. І ми так хочемо, Господи, поставити Твої цілі, щоб ці сухі кості, які так багато кругом нас, щоб вони оживали. Допоможи, щоб вони ставали нашим цілями, Господи. Те, що в Твоєму серці, передай Твоїм дітям сьогодні. Передай, Господь Бог, во ім'я Ісуса Христа, передай свою мрію, Господи, через Твоє Слово. Допоможи нам щиро приступити до цього, Господи. Допоможи нам, Господи Боже, почати звершувати, Господи, роботу по спасінню людей в цьому році, Господи, і мати великі плоди в кінці року. Боже наш, ми молимося і просимо Тебе. Ми будемо молитись, Господи, і стояти в проломі, щоб ця війна закінчилась, ця біда пройшла, Господи Боже. Воно повністю, Господи Боже, велика, ушло з нашої країни настільки, що ми просто спокійно вставали вранці, не чекаючи, що, можливо, будуть якісь обстріли. Щоб ми могли побачити велике чудо, що багато наших братів і сестер, які за кордоном, вони повертаються назад, бо наша країна благословенна. Ми будемо просити про це, Господи. Це є в нашому серці, Господи. І ми віримо, що Ти не за те, щоб була війна. Але, Господи, допоможи нам не зупинитись, а платити цю ціну, Господи. Платити, рухатись, Господи, щось робити. Ми вдячні Тобі ще і ще за те, що Ти нам даєш. Наш добрий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.